Вчора сталася історична подія. Європейська комісія запропонувала Європарламенту і Раді Європейського Союзу скасувати візи для громадян України. Це велике досягнення. В першу чергу тих мільйонів українців, які 2 роки тому вийшли на український Майдан з гаслами «Україна – це Європа». І це велика заслуга наших героїв, які сьогодні в окопах під Широкіно, Авдіївкою, Пісками, Щастям по всьому Східному фронту зі зброєю в руках захищають українську державу і наш європейський вибір. Хочу відзначити, що саме український парламент ухвалив усі закони, необхідні для отримання безвізового режиму. Я мав честь очолювати робочу групу по прийнятті законів по лібералізації безвізового режиму. І я хочу сказати, що всі закони, всі виклики, які стояли перед нами, парламент пройшов гідно і відповідально. Це і старт антикорупційної прокуратури, запровадження електронного декларування, удосконалення процедури арешту майна та інституту спеціальної конфіскації, початок діяльності Національного агентства України з питань розшуку та управління активами, Національне антикорупційне бюро. Наголошую, усі ці закони були прийняті в цьому залі і цими нашими депутатами. Це закони, які не спромоглась ухвалити жодна попередня Верховна Рада, жодна попередня влада. І, шановні колеги, я вітаю вас з тим важливим для нашої держави рішенням. Вітаю, колеги, вас!